На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Горбілаша вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. Без пояснення причин. Чому профспілки проти нового законопроекту про працю? В Кам'янці-Дніпровській ще в грудні від туберкульозу померла школярка. Чому про це зговорили лише зараз? У футзалі перші запоріжці перемагають на спартакіаді серед частин Нацгвардії. Не буває нездоланих парканів. Новий чемпіон з паркуру. У Запоріжжі мітингували представники профспілок. Вимагали не допустити ухвалення законопроекту про працю, який Верховна Рада оприлюднила 9 січня. Зокрема, у ньому йде мова про значне скорочення повноважень профспілок та прав робітників. Мітингували на Майдані Героїв перед облдержадміністрацією. Таким чином, запорізькі трудові колективи долучились до всеукраїнської акції протестів, яка сьогодні відбулася у десятках міст. Подробиці у Тетяни Кучеренко. Зранку на площі профспілок у Запоріжжі зібралося близько тисячі людей. Це представники профспілкових організацій, закладів охорони здоров'я, освіти, а також енергетики, промисловці, залізничники. Люди проти законопроекту про працю, який Верховна Рада оприлюднила 9 січня. Найбільше обурення викликав один з його пунктів. Він передбачає можливість звільнення будь-якого працівника без пояснення причин. 35-я статья, по которой работодатель может увольнять работника без объяснения причин. При этом компенсированы якобы его затраты там, в зависимости от стажа работы на предприятии. Но прекрасно все понимают, что эти компенсации, это они разовые, а человеку нужна работа, и когда к нему подходят и говорят, что ты нам больше не нужен, без объяснения причин, я считаю это абсолютно неправильно и нарушение всех прав человека. На мітингу і представники Запорізького облавтодору. Кажуть, вже кілька місяців не отримають зарплатню, а ухвалення нового законопроекту позбавить людей будь-якої надії на отримання зароблених коштів. Новий закон, ми проти нього, тому що ми багато втрачаємо права в цьому новому законі. Діло в тому, що ми не отримуємо заробітну плату, у нас немає фінансування з державного бюджету і місцевого бюджету на проведення робіт по ремонту доріг, по експлуатаційному обслуговуванню доріг. Поэтому заработная плата у нас не выплачивается с сентября месяца. Люди очень хотят, чтобы зарплата была своевременно, чтобы выплачивали. Від площі профспілок люди рушили до Майдану Героїв перед облдержадміністрацією. Там висловились і медики, зазначають, законопроект позбавляє профспілку права блокувати звільнення працівників та контролювати нарахування заробітної платні. Запорізька обласна організація профспілки працівників охорони здоров'я вважає, що так звана трудова реформа на додаток до медичної є експериментом виживання для наших медичних працівників. Бо цілодобово люди, які відповідають за життя та здоров'я наших громадян, вони задають собі одні й ті ж питання. Як отримати гідну зарплату? Як прогодувати свої сім'ї? Та як нарешті сьогодні не втратити свою роботу? У законопроєкті також пропонується скасувати заборону на звільнення вагітних. Залишитись без робочого місця жінки можуть і під час декретної відпустки. Мітингувальники кажуть, незрозумілим залишається питання понаднормової роботи. Оплату роботодавець визначатиме у кожному випадку індивідуально. Если человек сейчас работает сверхурочно, то есть он может работать не более 2 часов каждый день, но чтобы не превышала эта норма 120 часов за год, то когда при составлении трудового договора, вот по новому законодательству, эти моменты, они стираются, они размываются, и они будут конкретно уже с каждым работодателем уже оговариваться конкретно. За результатами мітингу присутні ухвалили резолюцію, яку передали очільникам Запорізької облдержадміністрації та обласної ради. Документ направили до Києва, президенту, прем'єру та у Верховну Раду. У резолюції люди вимагають не допустити ухвалення законопроекту про працю. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Запоріжці не хочуть віддавати міжнародний аеропорт у концесію. Про це говорять результати соціологічного дослідження, яке провела компанія Independent Research Group. Опитали 700 людей. Одне із запитань дослідження було таким: як ви ставитесь до ідеї передачі Запорізького аеропорту в концесію, тобто управління приватними особами? 69,9% опитаних проти концесії міжнародного аеропорту. Підтримують цю ідею 30,1%.
Коли відсоток людей, які мають певну думку, перевищує ніж 60%, то ми розуміємо, що є певна громадська думка щодо цього питання. То більшість жителів Запоріжжя виступають проти того, щоб віддавали аеропорт в концесію. Ті дані, які ми побачили, ті цифри, та ситуація взагалі сколихнула жителів міста Запоріжжя. Це дуже хороший показатель такого єдинення людей відносно цієї проблеми. Також були інші всі варіанти відповідей, набрали незначительний процент висловлювання. Кількість хворих на грип у Запорізькій області стрімко зростає. Цього тижня захворіли майже 11 тисяч людей. Це на третину більше, ніж минулого. 70% хворих – діти. Вірус циркулює нерівномірно. В місцях спалаху грипу вводять карантин. Если в начале этой недели, на понедельник, мы говорили о 23 закрытых школах на территории области, то сегодня уже по состоянию на 30 января таких школ уже 33. Закрываются полностью учебные заведения в городе Запорожье, не функционируют по-прежнему все школы в городе Бердянске, это 19 школ. Вірус, який вражає запоріжців, має назву А-H1N1 і небезпечний ускладненнями у вигляді пневмонії. До стаціонарів ушпиталили майже 340 осіб. Одна жінка померла. За словами медиків, вона не була щеплена і звернулася по допомогу запізно. Женщина 51 года, жительница Запорожского района, заболела 17-го и обратилась за квалифицированной медицинской помощью лишь на 8-й день, 24 числа. Сразу она была госпитализирована в областную инфекционную больницу, где безотлагательно начали применяться меры интенсивного лечения, реанимационные мероприятия, но которые, к сожалению, не увенчались успехом. Натомість не вщухає паніка навколо китайського коронавірусу. Наразі відомо, що усі авіасполучення України з Китаєм призупинені. Втім, мережею ширяться чутки, що вірус може передаватися через посилки з інтернет-сайтів, а також через банани. Фахівці радять не панікувати і не довіряти фейкам. Вірус не витримує більш ніж 3 дні на предметах. Інфікована людина пакувала цю посилку в Китаї, доки вона до нас дійде, там вже вірусів ніяких не буде. Тому таких обмежень немає, тут хвилюватись не потрібно, отримайте посилки, їжте банани. Учениця 2 класу померла від туберкульозу у Кам'янці-Дніпровській. Дівчинка хворіла відкритою формою, втім без перешкод ходила до школи і контактувала з іншими дітьми. Трагедія сталася ще у грудні, та достеменно про це майже ніхто не знав. Продовжить тему Луїза Шубіна. Дитя умерло, потім вже узнали. Цілий місяць нас водили за нас, і ніхто нам не давав ніякого діагнозу. Туберкульозний менінгіт став причиною смерті другокласниці місцевої школи. Втім, ані вчителі, ані батьки однокласників про діагноз дівчинки не знали. Заговорили про це тільки після трагедії, коли школярів та їхніх батьків відправили здавати аналізи. У нас діти повинні були йти в школу. Ми узнали, що школа... Ну, не прошло той обработки, которая должна была пройти к этому случаю. Хотим, чтобы ребенок второй из этой семьи не ходил пока в школу, пока вся семья, она сейчас находится, остальные члены семьи, пока не пройдут лечение и не принесут в школу все документы о том, что их семья здорова. Корпус, де навчалася дівчинка, закрили. Нині діти займаються в іншому класі. Миємо частіше руки, зробили ще раз рентген. Кажуть, за документами дівчинка була здорова. Втім, останнього часу почувалася недобре. Мати у пояснювальних записках вказувала на температуру. Тому що була температура. Тому що була температура. Дитина у жовтні-листопаді почувала себе погано. Дуже рідко вона відвідувала наш навчальний заклад. І потім до мене прийшов класний керівник і сказав, що повідомили батьки, що дівчинка у тяжкому стані потрапила до лікарні з якоюсь інфекційною хворобою. Жодних пояснень від лікарів, що саме сталося з дівчинкою, не було, каже директор.
Ми телефонували нашому фтизіатру. Вона сказала, не треба тут розказувати і роздувати якусь інформацію, все під контролем. Тільки зараз лікар-інфекціоніст розповідає, що дівчинку у вкрай важкому стані до районної лікарні майже на руках принесла мати. Її стан вдалося стабілізувати, але провести необхідні дослідження та встановити діагноз мали у Запоріжжі. Дівчинок відправлявся без діагнозу. Как мы не могли поставить тот диагноз, по какому вы здесь собрались, то есть туберкулез. Мы писали воспаление легких, то есть вне госпитальную правостороннюю пневмонию. В принципі, вона созвучна з туберкульозом легких, созвучна. Телефоном мати померлої дівчинки в усьому звинувачує лікарів. У неї був менінгіт, а її лічили спочатку почки, потім поставили синдром Рея. Туберкульозний менінгіт. А это совсем разные вещи. Ей уже поставили, когда уже было поздно, она перестала полностью дышать. Братів другокласниці перевели на індивідуальне навчання. Разом із матір'ю вони перебувають на лікуванні у запорізькому тубдиспансері. Коли здійснять необхідну дезінфекцію у школі, невідомо, як і те, хто відповідатиме за таку халатність. Департаментом проводиться перевірка. Крім того, з урахуванням ще й напруженої епідемічної ситуації, організується комісія для проведення перевірки роботи всієї фтизіатричної служби Запорізької області. Луїза Шубіна, Артем Герасимов, Кам'янка-Дніпровська, ТВ5. Земля на аукціоні. Міська влада після формування генерального плану Запоріжжя виставляє на торги земельні ділянки під забудову. Загалом сформовано більше 25 ділянок різної площі та у різних районах міста. Аукціони почали проводити з кінця грудня і вже пустили з-під молотка 3 лоти. Більше розкаже Юлія Пасько. 3. Так, за лічені хвилини земельна ділянка по вулиці Військбуд передається в оренду строком на 10 років. Учасники аукціону – представники 3 фірм. Процедура проведення торгів прозора, запевняють посадовці. Відповідно до закону, якщо земельна ділянка відна, то здати, продати, надати право користування на неї можливо тільки з аукціону. Відповідно, ну, зараз ця процедура працює, працює повноцінно. Тобто міська рада має генеральний план зонування, всі необхідні документи. Ми отримуємо заявку, формуємо лот, йдемо на сесію до наших депутатів, там, чи хочемо ми це здати, чи не хочемо ми це здати. Відповідно, ну, хочемо, так, формуємо перелік документів. Далі – організація та проведення самого аукціону. Міська влада укладає договір з товарною біржею, яка має відповідну ліцензію та повноваження. Заключається договір на проведення земельних торгів, нам передаються матеріали на земельні лоти, і ми всю цю інформацію розміщаємо на сайті Держгеокадастру, в средствах масової інформації. Учасники, заінтересовані в приобретенні лотів, обращаються на біржу, подають встановлені форми заявки, оплачують гарантійні реєстраційні взноси. Цей аукціон вже третій з грудня. Лот – земельна ділянка по вулиці Військбуд. Цільове призначення – будівництво та обслуговування будівель торгівлі. Тобто тут майбутній власник може розмістити магазин або торговельний центр. У нас була вільна пустуюча земельна ділянка, на якій може розташовуватися об'єкт торгівлі. Це на вулиці Військбути, ну, достатньо віддалена територія. І, ну, площа її достатня, 0,42 гектара, вона достатня для розміщення, ну, повноцінного торгівельного центру. Нормативна грошова оцінка ділянки – 4,7 мільйонів гривень. Стартова ціна річної оренди – 143 тисячі гривень. Переможця торгів визначило збільшення початкової вартості на 9 тисяч. 159 456 гривень 98 копійок. Учасник під номером 1 з голосу запропонував 152 тисячі 456 гривень 98 копійок. Саме цю суму новий власник має щорічно сплачувати до міського бюджету протягом 10 років. Так само на аукціон планують виставити ще 25 ділянок. Наступні торги можуть відбутися вже у квітні. Мета в тому, щоб дійсно місто від тих земельних ділянок, які на сьогоднішній день є з одного боку привабливими, з іншого боку вони все ж таки слугували тій цілі, які вони фактично мають слугувати. Та? От, місто могло їх надати орендарям для провадження там підприємницької діяльності. Переможець цього ж дня підписує протокол торгів та укладає договір оренди з міською владою. Протягом 3 днів новий власник ділянки має сплатити суму оренди за рік. Початок будівництва залежить від підготовки та узгодження проєктної документації. Юлія Пасько, Андрій Снісаренко, ТВ5.
Погасити кредит за квартиру і не збанкрутувати. Таку можливість отримали українці з ухваленням Кодексу з процедур банкрутства. Допомогти громадянам розібратися у юридичних хитросплетіннях вирішили представники Асоціації правників України. На презентації проекту у Запоріжжі побували і наші журналісти. Після ухвалення Кодексу з процедур банкрутства громадяни, які мають валютний іпотечний кредит, можуть розпочати процес його реструктуризації. За приблизними статистичними даними Нацбанку, таких домогосподарств в Україні понад 20 тисяч. Свою допомогу їм пропонують юристи Асоціації правників України. 21 жовтня 2019 року набув чинності Кодекс України з процедур банкрутства, яким передбачено механізм врегулювання такої проблемної заборгованості. І крім цього, передбачено, що через рік після набрання чинності цим кодексом, тобто з 21 жовтня 2020 року, припиняє свою дію мораторій на задоволення вимог кредиторів по іпотечним кредитам у іноземній валюті. Аби допомогти людям, які не мають можливості розрахуватися по кредиту, юристи надаватимуть безкоштовні консультації. Проект передбачає надання консультацій фізичним особам, які внаслідок кризи 2008 року і пізніше потрапили в скрутне становище по обслуговуванню кредитів, які були отримані у валюті, забезпеченням, за яким виступає житло, яке було придбано за такі кредитні кошти. При цьому фізичну особу не буде визнано банкрутом. До того ж, частина заборгованості може бути просто списана. Реструктуризація таких кредитів не передбачає визнання фізичної особи боржника банкрутом. Тобто це буде тривати справа про неплатоспроможність, наслідком якої є те, що відповідні кредитні зобов'язання фізичної особи будуть трансформовані, реструктуризовані на срок від 10 до 15 років. Під набагато нижчі кредитні відсотки буде списана частина заборгованості, частина заборгованості перед банками буде взагалі нівельована. Термін погашення кредиту після реструктуризації буде залежати від площі квартири. Чим вона більша, тим більше часу буде виділено боржнику на виплату. Тобто, ну так, якщо взяти в простих цифрах, допустимо, я взяв кредит в банку 100 гривень під іпотеку, погасив там 40 гривень. Відповідно, якщо ми квартиру оцінили в 60 гривень, то я ще ті 60 гривень зменшую на 40%. Запоріжжя стало одним з 5 міст України, де реалізується цей проект юридичного супроводу. Якщо брати Запоріжжя, ну і взагалі інші, це є співпраця як громадського сектору, громадських організацій, і управління юстиції, і центр надання правової допомоги, безоплатної правової допомоги, будуть працювати у співпраці, координуватися між собою для того, щоб максимально ефективно та у найбільшому секторі надавати послуги населенню. Старт проекту через 2 тижні. Контакти консультантів у Запоріжжі будуть опубліковані на сайті Асоціації правників України. Денис Кузнецов, Олександр Булгаков, ТВ5. Правова допомога, медицина на селі та Роналдо – чемпіон соцмереж. Про це та інше далі у нашому випуску. З хати по нитці армія автівка. Як волонтери у Васильівці реанімують машини для військових. 5 книжок до ювілею. Видавництво «Дике поле» – чверть століття. Інтриги не було. БК Запоріжжя не пробився до фіналу 4 Кубка України. Білка як причина пригод, але в головній ролі – пес. Майже 50 тисяч жителів Запорізької області отримали безоплатну правову допомогу минулого року. 6 тисяч громадян забезпечили захистом адвокатів. Про це повідомили представники регіонального центру з надання безоплатної правової допомоги у Донецькій та Запорізькій областях. Найчастіше мешканці звертаються із питаннями, що стосуються сімейного, спадкового, земельного, житлового та трудового права, а також соціального забезпечення. Працює потужна, розгалужена система надання таких послуг. 58 штатних юристів регіонального центру або місцевих центрів надають таку допомогу в Запорізькій області. Укладено більше 280 контрактів з адвокатами, які здійснюють захист, представництво, складання документів процесуального характеру. Окрім цього, спеціалісти проводять інформаційну кампанію. До людей з інвалідністю та тих, хто живе у віддалених районах області, приїздять мобільні групи. Отримати консультацію можна і дистанційно. Ми роз'яснюємо
які права мають люди і в який спосіб вони можуть забезпечити реалізацію своїх прав. Також люди до нас можуть звернутися по телефону 0800 213 103. Це телефон гарячої лінії, де буде зв'язано з ближайшою точкою доступу. Боротьба зі стихійними звалищами у Запоріжжі триває, зокрема в Олександрівському районі міста. З початку року тут опрацювали декілька осередків, вже вивезено 100 тонн побутових відходів. В цілому для ліквідації звалищ у районі виділено більше 1,5 мільйона гривень. Сьогодні представники підрядної компанії працювали на вулиці Залізничній. Тут територія приватного сектору межує з будівельним ринком. Ця ділянка проблемна, кажуть місцеві. Я думаю, що це і мешканці цієї вулиці, і ринок Анголинки, який теж скидає сюди сміття. Хоча по графіку вивіз сміття існує, вони повинні виставляти на вулицю Жуковського, це ну, з іншої сторони двору. Ну, але, як ми бачимо, стихійне звалище постійно тут організовується. Тому в рамках вивозу стихійних звалищ ми вивозимо і ліквідуємо це звалище. Будемо за цим місцем наблюдати. Якщо буде з'являтися, будемо його вивозити. Також буде проведена профілактична робота з мешканцями цієї вулиці, щоб більше цього не було. Мешканці одразу кількох під'їздів в одному з будинків по вулиці Гоголя кілька днів були без води. Вкотре причиною став стан інженерних мереж. Другий день поспіль працівники КП «Наше місто» ремонтують комунікації, основні роботи майже завершено. Довелось замінити понад 20 метрів водопровідних труб. Пропала труба от ввода холодной воды в колодце, которая подает холодную воду на весь дом Гоголя 100. В результате пропажи трубы установили пластик. То есть подали холодную воду по пластику. Обсяг подальших ремонтних робіт залежить від розрахунку мешканців за утримання будинку, кажуть в компанії. Чтобы мы оперативно это сделали, необходимо, чтобы жильцы погасили частично хотя бы задолженность. На сегодняшний момент это порядка трехмесячное накопление задолженности. Но у нас есть взаимопонимание с руководством СББ в плане борьбы с должниками, потому что только судебная как бы, борьба, она, во-первых, связана с дополнительными затратами, а также во времени. Мы идем и этим путем. У селі Новопетрівка Бердянського району поширились чутки, що амбулаторію сімейного типу найближчим часом закриють, а будівлю медичного закладу продадуть. Так само припинить функціонувати і невідкладна медична допомога. Щоб спростувати або підтвердити цю інформацію, люди прийшли до сільської ради. Була там і наша знімальна група. Жителі Новопетрівки зранку вже у сільраді. Прийшли дізнатися, чи насправді у селі більше не буде амбулаторії. Вчора таке свідчення прийшло, що вам пишуть, але ви не відповідаєте. Відкривайте свої ноутбуки. Ну, люди так вчора до мене теж приїхали. Давайте йти. Де ваш сайт чи що там у вас є? Прочитайте. Кажуть, люди туди вам писали, але ви не відповідаєте. Перший вопрос. Відповідьте нам, пожалуйста, це правда, що продається больниця або ж продана? Відповідьте. Покажіть там, як ви вже больниця. До Новопетрівської сільської ради входять три населених пункти, де сьогодні проживають понад 3 тисячі людей. У 2016-му сільрада увійшла до складу Осипеньківської об'єднаної територіальної громади. Під час медреформи почалися проблеми з фінансуванням сільської амбулаторії. Причиною посадовці вважають низьку активність населення щодо укладання договорів з сімейним лікарем. Максимум декларацій, які можна заключити на одного доктора, це 2 тисячі декларацій. Але на сьогоднішній день заключено только 1400 деклараций, так как много людей заключают договор с частными предприятиями или же с бердянскими врачами, так как у нас территория находится вблизи от города, у нас расстояние всего 15 километров. Вот в этом сегодня проблема. Согласно нашего бюджетного кодекса, мы не имеем права сегодня финансировать работников, выплачивать зарплату работникам первичной медицины, так, ну, согласно нашего законодательства. Единственное, что мы можем оплачивать, это коммунальные платежи.
Голова громади запевняє, амбулаторію не закриють, але можливе скорочення штату. У селян питання, чи залишиться служба невідкладної допомоги. Кажуть, без неї життя не уявляють. Як це можна жити в такому великому селі, і щоб не було швидкої допомоги? Людина заболіла, нікому укол зробить. Що це таке? Позор якийсь. Зараз автомобіль з лікарем працює у вечірній і нічний час. У вихідні та святкові дні – цілодобово. Іноді за зміну проїжджає до 100 кілометрів по сільських дорогах. Люди в селі теж потребують медичної допомоги. І якщо ще сократити цей останній бар'єр в оказанні допомоги, то людина остається сама собою. От. А так хоч прийдуть, поміряють давлення, поміряють температуру, окажуть допомогу. Невідкладна допомога піде в минуле. Це питання часу. Згідно з чинним законодавством, така ланка медичного обслуговування не може фінансуватися з бюджету громади. На сьогоднішній день поки ще ми тримаємо неотложку. Хоча це йде нарушення. Сьогодні це нарушення. Ми не маємо права тримати. Спілкуючись з представниками влади, селяни вирішили звернутися до Верховної Ради та президента з вимогою переглянути діючий закон і дозволити об'єднаним територіальним громадам гроші на отримання невідкладної медичної допомоги виділяти з власного бюджету. Оперативно-диспетчерська служба Центру екстреної медичної допомоги 103 викликає нарікання з боку місцевих жителів. Неотложка нам дуже потрібна, і це найбільший питання, якщо ми залишимося без неотложки, я не знаю, як ми. Да, Бердянськ рядом, да, Осипенко рядом, але це дуже трудно. На моєму опиті, на моєму примірі, син заболів, я до пол першого ночі чекала скору допомогу, з 8 вечора до пол першого ночі. Скоро приїхала, тільки в пол першого ночі. Я вже не знала, що робити, чесно вам скажу. У мене було таке, я посиділа за ніч. Діалог був емоційним. Місцеві торкнулися не тільки питання медичного обслуговування, а й проблеми водопостачання, вивезення побутових відходів, боротьби зі стихійними звалищами. Щоб вирішити всі ці питання, запланували загальні збори жителів Новопетрівки з керівництвом громади. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Дахновський, Бердянський район, ТВ5. Автомобільний фронт. Вже більше 2 років волонтери з Васильівки відновлюють старі машини, аби передати їх українським військовим у зоні проведення ООС. Запчастини для них збирають по всій Україні. Як відбувається ремонт та скільки це займає часу, дізнавався Денис Кузнецов. Старі та покинуті авто волонтер Олег Попов шукає по всій Україні. Перевозить їх до Васильівки, де й розпочинається важка та тривала робота з відновлення. Повністю повна розборка всього. Мостів, коробки, двигателя, і вже дефектовка покаже заміну, що потрібно поміняти. А Україна не без добрих людей, люди допомагають, дають запчасти, бігаємо, просимо. Ну, а потім відправляємо солдатам вже от 2 машини в ноль, майже нові. Все життя пан Олексій працював з автомобілями. Сьогодні долучився до ініціативи, аби допомогти українським солдатам. Был голый кузов, мосты стоят, колеса стоят, перебранная полностью, рулевая трапеция перебранная, ходовая часть перебрана, и в том числе даже уже и двигатель сделал полный капитальный ремонт, уже вкинутый туда. И утепляем заодно, сразу утепляем и салон, чтобы было теплее ребятам. Чоловік каже, полагодити старе авто можна і швидше. Причиною постійних затримок стає нестача деталей. Знаете, ее можно сделать быстро, но просто что, все из-за отсутствия деталей. Деталей нет на ее, просто нет деталей. Деякі запчастини волонтерам передали з Васильівського відділення швидкої допомоги. Знаю, куди, зачем вона піде, не жалко. Вона отработала вже не 1 мільйон, пройшла, мабуть, ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне, ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить нову життя. Та більшість деталей все одно доводиться шукати буквально скрізь. В течение 2 лет я собирал запчасти по всей Украине. Вот бобик мы тянули, ну, УАЗ-469 тянули из-под Мариуполя, село Ялта. Вот кузов Фаэтон, мосты из-под Киева, колеса с полиции списаны, там рулевая со скорой помощи, люди помогают, автомагазины помогают, там литр тосола, там дадут масло нового
готово уже то, что необходимо. И вот бегаем, просим. Это и есть волонтерство. Каждую запчасть, каждый человек, то колеса. У кого-то там валялась раздатка, коробка. И вот с миру по нитке мы восстанавливаем машины. Вже за кілька місяців ці авто передадуть військовим операції об'єднаних сил та одразу стануть до роботи над ще одним автомобілем. Денис Кузнецов, Віталій Подолян, Васильівка, ТВ5. Видавництво «Дике поле» святкує ювілей. За чверть століття тут випустили майже 900 видань. Краєзнавчі та історичні книжки, поетичні збірки, посібники з культури та мистецькі фотоальбоми. Про прагнення до свободи і любов до рідного краю Ірина Дєдушева далі. Ми типографія видавництва «Просвіта». Зараз останній етап народження книжки і обрізка. В даному випадку це науковий вісник Національного історико-археологічного заповідника Кам'яна могила. Ось так же впродовж 25 років під керівництвом запорізького видавництва «Дике поле» народжуються нові книжки та альбоми. Один із його засновників, а зараз директор та головний редактор Олександр Лазутін, каже, що в 1995 році все почалося з прагнення до свободи. Коли нам привезли з Парижу книжку Петра Аршинова «Історія Махновського руху», яка була заборонена в Радянському Союзі. Нам страшно захотілося її видати. І так потроху з'явилася ця ідея створити видавництво. Назву для новоутвореної організації обрали символічну. Це для нас символ нашої землі, символ свободи взагалі творчості, де різні трави і квіти буяють в творчому розвитку, незважаючи один одному. В перший рік у «Дикому полі» видали лише дві книжки, а вже за 25 років кількість сягнула 9 сотень. Витримали цей напрямок видавництва як краєзнавчого, популяризаторського, яке опікується історією, свободомислям і взагалі любить прекрасне, красиве. Тому у нас багато історичних книжок, посібників з культури і мистецьких фотоальбомів. Альбомів, пов'язаних з краєзнавством. Регіональні видавництва допомагають розвиватися та виходити на новий рівень місцевим авторам, а також важливі для продовження краєзнавчих та історичних розвідок. Проте в сучасних умовах виживати видавництвам, а тим паче невеликим, доволі складно. Це складна велика робота, і вона потребує місцевої підтримки, тому що в повному обсязі видавництво функціонувати повноцінно, фінансово не може. Постійний пошук спонсорів, грантові проекти та реклама – те, що дозволяє «Дикому полю» залишатися на плаву у 2020 році. Люди, які співпрацювали з видавництвом та ті, хто зачитуються його книжками, прийшли привітати видавців з ювілеєм, згадали історію виникнення організації та презентували нові книги. Ви назвали свою виставку «Перлини дикого поля», і я так думаю, що ви погодитеся з цією назвою. Серед перлин – свіже видання «Прозора межа мови» з поезією Олександра Метка та світлинами Сергія Лаврова. Спочатку була книга, яка називалась «Категорія сакрум». Це моя книга, і там був 61 вірш «Хайку». У Сергія позаминулого року був ювілей, і ми думали, а як же так, такий майстер і без альбому, без ювілейного якогось видання. І тоді виникла ідея, а давайте якось поєднаємо його світлини з відчуттям поезії, а головне оцієї метафізики, оцих тонких матерій. Від народження ідеї до останнього етапу друку книги – кілька місяців. Команда авторів, дизайнерів, редакторів та коректорів працює над тим, щоб на книжкових полицях все частіше з'являлися видання наших земляків. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5. Є куди зростати. Цього тижня ми розповідали про Олександра Зінченка, який набрав 1 мільйон підписників в Інстаграмі, що є рекордом для українських футболістів. Але сьогодні стало відомо, що португалець Кріштіану Роналду став першою людиною у світі, що має 200 мільйонів фанатів у цій мережі. Тож Олександру є над чим працювати. Новини спорту далі.
Уже який рік поспіль кубкові амбіції баскетбольного клубу «Запоріжжя» розбиті саме Дніпром. Чинний володар трофею у першій грі 1/4 фіналу в Запоріжжі отримав 9 очок переваги, але все одно дуже рішуче налаштувався на другий домашній матч. Інша справа, що команді Валерія Плеханова не вдалося продемонструвати той самий кубковий характер. Без основного розігруючого Лью Столворта запорізькі лідери не зуміли проявити свої кращі якості. Ще в першій чверті Дніпро отримав перевагу плюс 10. Настрой в роздівалці був, а як вийшли на площадку, куди-то ділся. Якщо помилялися молоді хлопці, то це, по крайній мірі, зрозуміло. Те, що сьогодні творилось з лідерами, ну, моральна і фізична усталість, к сожалению, дала о себе знати. Для запорізької команди це був третій матч за 6 днів. Ротації і моральних сил все ж не вистачило на вирішальний бій за вихід у фінал 4-х Кубка України. Дніпро зразково провів першу половину, повністю вигравши підбір і реалізувавши 9 дальніх китків із 16 спроб. Вже за підсумком першої половини матчу інтригу було вбито 57-30 на користь дніпрян. Первая половина была не то, чтобы сказать командная игра, это была суперкомандная игра, и моментами просто я не мог нарадоваться, да, как мы двигали мяч, как мы двигались без мяча, как мы подстраховывали в защите, буквально ни одного сантиметра площадки мы не уступили. Вот мы не пустили ни практически ни один мяч под свое кольцо, все броски были сопротивлением, то есть первую половину мы показали, как именно мы можем работать и как должны мы работать. У другій половині матчу запорізьці змогли зібратися та виграти обидві чверті, навіть за ситуації, коли Брендон Рендольф достроково завершив гру через перебір фолів. Достатньо ігрового часу отримала молодь Запоріжжя. Зумів проявити себе у матчі з Дніпром Іван Міхеєв. З особистим рекордом сезону завершив гру розігруючий запорізьців Андрій Кожем'якін. Він став найрезультативнішим гравцем зустрічі, набравши 26 очок. Проте дніпряни перед своїми вболівальниками довели справу до перемоги. Перемоги 94-80 і отримали останню вакантну путівку у фінал 4-х Кубка України. К сожалению, не удалось выполнить задачи, поставленные на игру, дали команде Днепр почувствовать игру, и когда они уже, на коне, их тяжело остановить. Это была главная ошибка, дали им разыграться в начале. Большой задел, ребята расслабились, но, в принципе, главное достигнуто, мы попали в финал 4-х. Есть чему поучиться у нас в первой половине и чего не надо делать во второй половине. Все две разные были игры. В первой половине действительно команда очень радовала, во второй вирішили, що ісход зустрічі вже рішов. Тепер, після матчу всіх зірок Суперліги 1 лютого, на Запоріжжя чекають важливі домашні ігри в чемпіонаті. 5 лютого з Хіміком і 7 з Одесою. Руслан Левицький, ТВ5. У Львові було зіграно третій тур чемпіонату вищої ліги з флорболу. Нагадаємо, що в елітному дивізіоні представлено дві команди нашої області – Мелітопольська «Скала» та Запоріжжя. У перший ігровий день вони зустрілися між собою. Багаторазовий чемпіон України був сильнішим за новачка вищої ліги – 10-0. У підсумку запоріжці завершили третій тур без набраних очок і замикають турнірну таблицю чемпіонату, але все ще мають шанси на збереження прописки в еліті. З іншим настроєм пройшла турнірну дистанцію Мелітопольська «Скала». На майданчику свого найзатятішого суперника Лемберга скалісти виграли в усіх трьох матчах. За підсумком третини регулярної частини сезону лідирує в чемпіонаті львівський Лемберг – 31 очко. У «Скали» – 27 балів, тернопільський «Шторм» з 25 очками – третій. А вже сьогодні чоловіча збірна України з флорболу зіграє матч кваліфікації до чемпіонату світу. У Данії наша команда, де представлено 5 флорболістів Мелітопольського клубу, зіграє зі шведами. Цю гру транслюватиме телеканал UA1. Початок трансляції о 22:20. У Запоріжжі стартувала щорічна спартакіада серед військових частин Національної гвардії України. Разом із військовослужбовцями столиці козацтва до групи Південного регіону увійшли їхні колеги із Миколаєва, Одеси та Херсону. Взагалі традиційна спартакіада представлена різними видами спорту – дзюдо, бойовим самбо, атлетичним та військово-спортивним багатоборством та прикладною стрільбою. Змагатимуться військовослужбовці протягом усього року. Розпочинає традиційну спартакіаду міні-футбол. 9 команд розділили на дві групи. Полки та бригади змагались в першому кошику, а окремі батальйони – у другому. Ігри за коловою системою. У нас більш направлено такий вид спорту, як міні-футбол, це реабілітація.
кількості військовослужбовців. Що тут більша кількість у нас військовослужбовців, які у нас приймають участь на сході України, тому тут вони відпочивають і реабілітуються заодно і змагаються. Місцева військова частина Нацгвардії України номер 3033 торік була другою у мініфутбольних змаганнях у групі полків та бригад. Тож за мету ставила не опуститися нижче минулорічного показника. У стартовому матчі запоріжці зустрілися із миколаївськими військовослужбовцями. Перше слово було саме за гостями. Господарі ж відповіли буквально через кілька хвилин. Максим Павлюк опинився першим на добиванні і зрівняв рахунок. Одразу успіх запоріжців подвоїв Валерій Брошко. Військовослужбовці із Миколаєва намагалися вирівняти гру та створювали чимало моментів, але шкутильгала реалізація. Рахунок спочатку тримався мінімальним, але два поспіль голи запоріжця Ільдара Макаєва повністю вбили інтригу першого тайму 4-1. На старті другої 20 хвилинки гості знову змогли швидко відзначитися, але сценарій був аналогічним першому тайму. За забитий м'яч миколаївці поплатилися кількома результативними атаками запоріжців. Ми чекали від них більшого, чесно кажучи. Предыдущі ходи дуже тяжело з ними було. Або ми прибавили, я не знаю, або вони якось чуть не доработали. Ну, два роки ми з ними дуже тяжело грали. Запорізькі військовослужбовці здолали миколаївських колег 9-4. Авторами двох дублей стали Ільдар Макаєв та Михайло Трубаров. Хет-трик святкував Валерій Брошко. У підсумку місцева військова частина номер 3033 стала першою у групі полків та бригад. У кошику окремих батальйонів золото отримали одесити із військової частини номер 3014. Микола Замирайло, Олександр Булгаков, ТВ5. Мабуть, всі дивилися мультфільм «Льодовиковий період». Майже всі події там провокувала білка. Виявляється, що і в реальному світі ці тварини можуть стати причиною дивних вчинків. У США знайшли пса, якого вже називають чемпіоном світу з паркуру. Цей собака на прізвисько Лексі вражає своєю активністю. Десь на дереві він побачив білку і почав стрибати на паркан. Дійсно, його енергії можна тільки позаздрити, а білці сказати дякую. Адже якщо б не вона, ми б цього не побачили. І наразі це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. Студію працював Ігор Білочев. Гарних новин!